та стає невід'ємним елементом кожного онлайн-курсу, який дає змогу студентам обміркувати та перевірити свої знання. Як згадувалося раніше, ми використовували нотацію Markdown зі смаком GitHub для завдань як джерело для тестів. Коротше кажучи, все, що пов'язано з вікторинами, визначається як комбінація дужок із дужками чи дужками. Наразі LiaScript підтримує 5 різних типів вікторин і один, так званий загальний тип, який можна використовувати для створення індивідуальних вікторин будь-якого типу. Крім того, можна налаштувати кожну вікторину за допомогою додаткових функцій, таких як підказки, роздільна здатність, яка відображається, якщо користувач вирішує тест самостійно або натискає кнопку «Показати рішення». Крапка. І, нарешті, як ви бачили із завданнями, ви можете додавати сценарії до кожного тесту, щоб реалізувати більш складні вікторини або просто для реєстрації результатів. У наступному розділі ми представимо 5 типів вікторин, які наразі підтримуються LiaScript. Крім того, ви повинні знати, що користувачі не можуть зазнати невдачі. За замовчуванням можна повторити тест, доки він не буде вирішений або користувач не натисне кнопку «Вирішити». Єдине, що враховується, це кількість випробувань. Якщо перевірка знань стає чимось глибоко особистим, без будь-яких обмежень на кількість випробувань, навіщо комусь взагалі обманювати? У цьому сенсі LiaScript має бути мовою для навчання та освіти, а не для оцінювання. Але, якщо ви хочете, ви також можете налаштувати це за допомогою скриптів. Вікторину з кількома варіантами можна також інтерпретувати як список завдань із заздалегідь, визначеним рішенням. Таким чином, єдине, що потрібно зробити, це оточити ваші прапорці ASCII додатковими дужками, за якими слідує рядок Markdown LiaScript. Як ви можете бачити з прикладу, немає значення, чи використовуєте ви малий чи верхній регістр X для позначення позначеного елемента. Початкові тире для тестів також є необов'язковими. Їх можна опустити, і GitHub та інші засоби обробки Markdown відображатимуть один абзац. Або ви також можете використовувати відступ принаймні 4 пробіли, які будуть представлені іншими інтерпретаторами як код. Однак усі наступні уявлення будуть інтерпретовані LiaScript як один і той же тест. Якщо для визначення прапорців використовуються дужки, чому б не використовувати дужки для позначення перемикачів? На відміну від тестів із кількома варіантами, можна вибрати лише один варіант. Ви також можете пропустити початкові тире та або використовувати відступ, як у тестах із кількома варіантами, і використовувати верхні чи нижні регістри X для вказівки рішення. Однак ви також можете визначити кілька можливих рішень, які користувач може вибрати лише один варіант, але декілька можуть бути правильними. Таким чином, якщо користувач вибере перший або останній варіант, вікторина буде позначена як вирішена, або якщо користувач натисне кнопку «Показати рішення», будуть представлені обидва варіанти. Використовуючи тести з одним вибором, також можна визначити щось просте як тест. Правда чи неправда? Ви також можете об'єднати кілька тестів з одним і кількома варіантами в одну більшу матричну вікторину. Векторні вікторини тепер просто визначаються як рядки, за допомогою яких ви повинні визначити спеціальний заголовок, який представляє варіанти рішення. Немає значення, якщо ви використовуєте дужки або дужки в рядку заголовка. Використовуєте дужки, якщо ви хочете вставити дужки, і навпаки. Однак у тілі тесту, який містить вектори вікторини у вигляді рядків, дужки та дужки мають значення. Перший рядок представляється як варіант із множенним вибором із прапорцями,
тоді як другий рядок визначає один варіант із перемикачами. Кількість елементів у рядку не обов'язково має збігатися з кількістю елементів у заголовку. Хоча це може виглядати дивно, це не викликає помилки. Ви, як дизайнер курсу, можете бачити, що могла статися помилка, але, можливо, ви використовуєте її з певною метою. Простий тест із введенням тексту визначається лише двома дужками, які містять рядок рішення. Для цих простих типів тестів наразі заборонено додавати початкове тире. Але ви можете використовувати додатковий відступ. Причина цього полягає в тому, що в майбутньому ми хотіли б розширити використання текстових тестів і тестів для вибору, які будуть використовуватися скрізь в абзацах або таблицях до кінця. Введені користувачем дані буде порівнюватися з вашим рядком рішення. І якщо і тільки якщо вони рівні, тест буде позначено як вирішений. З різних причин може знадобитися очистити введені дані, щоб мати справу з різними типами орфографії, великими та нижніми літерами тощо. Для цього сценарії можна пов'язувати з вікториною, дивіться, у розділі «Пов'язані скрипти». Нарешті, тест на вибір. Це набір параметрів LiaScript Markdown, розділених вертикальними смугами. Рішення визначається параметром або параметрами, які оточені круглими дужками. Опцією може бути будь-який вбудований елемент LiaScript. А оскільки вертикальні смуги використовуються як роздільники, ви можете спростити читабельність, використовуючи новий рядок. Цей тип вікторини дає змогу мати декілька правильних варіантів. А початкові тире поки що не підтримуються через їхнє майбутнє використання як рідні елементи. Введення для завершення. І ви можете використовувати відступ такий, як це можливо для всіх вікторин. Загальні вікторини можна використовувати для визначення будь-якого типу вікторини. Розробник курсу може визначити власні типи вікторин. При цьому наступна комбінація дужок із додатковим знаком оклику має бути пов'язана зі сценарієм. Цей сценарій генерує лише випадкове число. Виводить результат у вигляді alert і перевіряє, чи випадкове значення менше 0,2. І якщо так, вікторина буде позначена як вирішена, інакше ні. Таким чином, останнє твердження має бути true для того, щоб позначити тест як вирішений, будь-яке інше значення буде враховано як false. Використання пов'язаних сценаріїв для вікторини буде детально описано в розділі «Пов'язані сценарії». Не всі попередні приклади, які ми показали, були ідеальними у сенсі доступності. Хоча ці вікторини виглядають добре. Для нас, вони можуть бути не ідеальними для людей, яким для проходження курсу потрібна програма зчитування з екрана. Однак ви можете покращити свої вікторини, задавши своє запитання у вигляді абзацу, після чого ваша вікторина
Таким чином, LiaScript пов'язуватиме або позначатиме вікторину з вашим запитанням. Якщо ваше запитання вимагає більше елементів, його також можна згрупувати з додатковими елементами, помістивши його в один HTML-елемент, наприклад, div. Отримає div унікальний ідентифікатор. І питання буде позначено цим ідентифікатором за допомогою атрибута ArealLabeled. Усі наведені нижче елементи можна додати до будь-якого типу вікторини, який ви бачили раніше. Це включає довільну кількість підказок, більш детальне рішення або спеціальний сценарій, який обробляє введення користувача. До будь-якого типу вікторини ви можете додати скільки завгодно підказок. Шаблон складається з двох дужок із додатковим знаком питання. Якщо ви хочете, ви також можете додати початкові тире до підказок. Користувач може розкривати ці підказки крок за кроком, натискаючи на лампочку або кнопку. Показати підказку. І, нарешті, деякі вікторини можуть вимагати додаткових пояснень, вирішені вони чи ні. Тому просто використовуйте дві лінії, які позначені принаймні трьома зірочками, щоб згрупувати своє рішення. Пояснення рішення може містити довільну кількість елементів LiaScript. У цьому випадку рішення містить художній малюнок ASCII. Але це може бути що завгодно, наприклад, зображення, відео чи навіть щось на зразок невеликої гри. Наступний розділ містить список варіантів використання та ідей. Як використовувати тести та сценарії разом для створення більш складного користувацького досвіду. Якщо ви використовуєте, наприклад, текстову вікторину, і хочете реагувати на різні способи написання або очищати початкові та кінцеві пробіли, потім ви можете прикріпити сценарій до своєї вікторини. Маркер равлик інпутіс, який буде замінено поточним введеним користувачем. Триметоловер касає функціями, методами JavaScript, які використовуються для очищення вхідного рядка. Остання інструкція вашого сценарію вікторини визначає, чи позначено вікторину як вирішене чи ні. Тільки якщо останній оператор оцінює true його.
позначається як вирішений для будь-якого іншого значення, це просто невдале випробування. Спробуйте наступну вікторину. Тепер ви можете вводити прокляття або дем різними способами, оточуючи їх пробілами. Public input буде замінено на поточний стан вікторини, який потрібно перевірити. Якщо ви не впевнені, як може виглядати введення, ви завжди можете поекспериментувати з простим alert, який показує поточний вхід. Вихід або, за словами LiaScript, public input замінюється на рядок без апострофів. Це може виглядати дивно. Оскільки ви повинні додавати апострофи, тест для вибору визначається числом, яке представляє поточний вхід, починаючи з 0. Початковий стан позначається значком мінус 1, щоб вказати, що поки що нічого не вибрано. У цьому прикладі А буде представлено 0, Б 1, С 2 так далі. Тест із множенним варіантом відповіді представлений масивом одиниці нулів, за допомогою яких 1 перевіряється засіб і 0 протилежне. Тести з одним варіантом поводяться так само. Як і вибірки, стан представлено числом, починаючи з 0, яке представляє перший варіант. Тест, якого користувач не торкався, повернеться мінус 1 як вхідне значення. Оскільки матриці є масивами векторних тестів, їхній вхідний стан представлено у вигляді масиву станів із множенним варіантом і одним варіантом. Таким чином, список списків з нулями і одиницями, а також числами. У випадку загальної вікторини розробник відповідає за визначення та збереження стану. Таким чином, введення не буде. Єдиний випадок, коли равлик інпут він замінюється значенням, це коли користувач натискає кнопку розв'язання. На це вказує введення true. Може бути рідкісний випадок, коли вам доведеться надіслати дані користувача до зовнішньої служби, щоб перевірити їх. Скрипти в LiaScript також можуть визначати асинхронний код, як це показано в прикладі. У LiaScript ми можемо використовувати деякі командні рядки, які запускають певну поведінку. Вони є глобальними для всіх сценаріїв і будуть більш детально описані в розділі «Зв'язок». Крім того, у прикладі можна побачити виклик функції. SetTimeout ініціює виконання внутрішньо визначеної функції, яка виконує alert з введенням користувача, а потім надсилає true назад внутрішньому обробнику подій вікторини. Кожен сценарій виконується з додатковим send-об'єктом send, la, що означає надсилання його назад до LiaScript. Таким чином, результат також може бути оцінений зовнішнім сервісом. І цей результат потім використовуватиметься для контролю вікторини. Розширимо цей приклад трохи далі. До send може ламати два значення. Одне, якщо все було в порядку, а друге може бути результатом помилки. Send la може мати три значення. Перше – це повідомлення. Друге містить більш детальну інформацію про результат, яка на даний момент не потрібна. А останнє значення повідомляє LiaScript, чи все було добре, чи за допомогою фальсу цього сталася помилка. Значення за замовчуванням завжди в порядку. Таким чином, якщо ви спробуєте наступний приклад, вам доведеться почекати одну секунду, поки не буде оцінено результат, що в цьому випадку завжди призводить до розв'язаного тесту. Але якщо ви не додаєте жодного введення, з'явиться повідомлення про помилку. Ми хотіли б зазначити,
що це лише один із методів обфускації тесту за допомогою JavaScript. У даному випадку за допомогою функції BTOA. BTOA створює рядок SCII, закодований Base64-ATOM, а робить навпаки. Ви можете спробувати використовувати наступні два сценарії для кодування та декодування різних рядків. Результатом є вікторина, де неможливо відразу побачити рішення, просто поглянувши на необроблений документ курсу. Створення цих кінцевих скриптів і додавання їх у свій документ може здатися нудним, що ускладнює підтримку та розробку курсу. Однак у LiaScript можна визначити макроси, які можна використовувати для вирішення повторюваних завдань. Як показано в прикладі, ви можете визначити користувацькі макроси в HTML-коментарі розділу або в головному коментарі на початку кожного документа, де б ви не писали макрос равлик custom query у своєму документі. Цей макрос буде замінено вмістом, визначеним у HTML-коментарі, який знаходиться між равлик custom query і равлик end. Для отримання додаткової інформації дивіться розділ «Макроси». Ви можете додатково параметризувати свої макроси. Як ви можете бачити в коді, є равлик 0, який можна інтерпретувати як заповнювач, який буде замінений першим параметром вашого виклику макросу. Ось і все. Ви можете додати стільки, скільки равлик custom keys макросів. І якщо ви внесете деякі зміни, вам не доведеться переглядати всі скрипти, а замість цього вам доведеться змінити лише один макрос. Крім того, визначаючи макроси, можна створювати бібліотеки LiaScript, які можна імпортувати в інші курси, дивіться також розділ «Макроси». Тест для додавання двох чисел фактично взятий з презентації Грега Вілсона. І він дає хороший приклад того, для чого можна використовувати скрипти. Замість того, щоб реєструвати та перевіряти, чи правильна відповідь чи ні, ми повинні використовувати її, щоб допомогти студентам під час навчання та спробувати визначити закономірності в неправильних відповідях. Як ви бачили для завдань, результат сценарію також може бути опублікований. У цьому випадку тема визначається output-атрибутом. Можна визначити інші скрипти, які підписані на вихід вікторини, дивіться. Інший равлик input макрос. Ці сценарії виконуються, коли вихідні дані попереднього сценарію змінюються. Кожен сценарій можна використовувати для визначення іншого шаблону, оскільки учні можуть помилятися з різних причин. Нам потрібно визначати такі закономірності та належним чином реагувати, а не вимірювати лише невдачу і успіх. З LiaScript вам не потрібно відразу придумувати ідеальний онлайн-курс. Ви можете адаптувати його маленькими кроками і дозволити йому все більше розвиватися. Добре, німецькі статті поводяться дивно. Це більш складний приклад загальної вікторини, яка пов'язана з кількома сценаріями з введенням, які реалізовані за допомогою одного макросу LiaScript.
Наступний блок коду показує, як насправді була реалізована ця вікторина.